до початку нового навчального року лишився лише один місяць. У серпні для батьків турбот більше, адже список витрат на підготовку школяра чималий. Яка сума потрібна на збори учня, а особливо першокласника? Дивіться у сюжеті. Найприємніші збори для першокласника у магазині канцелярських товарів. Безліч дрібниць з героями мультиків та фільмів. Усе нове та яскраве. Виробників і асортименту вдосталь. Лише черга невелика. Масово розбиратимуть товар на полицях тут за тиждень-два. Абсолютно різні покупателі є, є, які принципіально тільки українське беруть, є, є наоборот, стараються брати щось більш зарубіжне. Тобто, ну, на кожен товар є свій покупатель, як говориться. В принципі, до 1500 – це з рюкзаком, в принципі, тобто це середня ціна. Із обраним рюкзаком та середньостатистичним мінімальним набором начиння до портфелю йдемо до каси. Зібрали уявну першокласницю на 1300 гривень. Поза списком лишилися ще безліч вимог та порад від школи. Але найбільші витрати чекатимуть на батьків під час вибору шкільної форми. Зараз люди присматриваються, але вже покупають, але буде ще ажіотаж в течі двух недель буде вже все. В общем, костюм стоит 1000 гривен. Это самая минимальная цена. Рубашечка стоит 250, 300. Ну, уже ребенка, чтобы собрать, надо, если так в среднем вам сказать, да, это будет 1002. Продавці зауважують, ажіотажу поки немає. Економія покупців цього року ще більше дається в знаки. Самый дорогой костюм – это 1500. Девочка самый дорогой – 1300. Є дорожче, але у нас більш ціни умірені. На базарі пропонують шкільний одяг українського, турецького та польського виробництва. Останній на третину дорожчий. Вже зараз обирає вбрання для своїх доньок пані Наталя. Орієнтувалися на суму 5 тисяч гривень. Ну, я бачу, що ми в цю суму не вкладемося, тому що дві дитини, одна першокласниця, інша вже в п'ятий клас іде, тому, я думаю, десь 1007. Можливо, ми вкладемося. Це не враховуючи спортивних костюмів, що в неї цей залишився з минулого року, а цей нам подарували. І портфелі, звичайно, ще не купляли. Костюми шкільні приваблюють учнів старшого віку. А для першокласниць форма дорожча через різноманіття компонентів – плаття, сарафани, спідниці чи брюки. Ну, мами дівчаток присматриваються зараз к тому, щоб це було практично. Дівчатки присматривають, їм подобаються там якісь прибамбаси, щось там інтересне. Юбки – это 300-350 гривен, блузки – 280-300-350. Ну, в среднем, в общем, собрать, допустим, ребенка – это где-то будет порядка 2000. Гарне та практичне взуття для школяра теж не дешеве. Повсякденне чи спортивне – ціна майже не відрізняється. Якісне шкіряне коштує 800 і вище. Щонайменше за пару треба віддати 300 чи 500 гривень. Є і по 550 кожана обувь, більш такі мокасини. Ну, теж поки не беруть. Замінитель вот такий, вот, по 300 гривень. Теж такі, вот, ну, в тому році у нас брали хорошо, але в цьому поки ще ні. По старшій мальчики, то ціни теж різняться. От 300 гривень до 600. До нового одягу треба додати сезонні дрібниці, як то шкарпетки, панчохи тощо. І гаманець схудне ще на кілька сотень. За експрес-підрахунками часткова підготовка до школи коштуватиме від 5, повна – від 10 тисяч гривень. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.